Жителі села Садове відмовились об'єднуватись з селищем Антонівка. Сільська рада села Садове підтвердила свій вибір на користь Херсона більшістю голосів. Розглянувши пропозицію Антонівського селищного голови Семенча Ігоря Ігоровича від 26 листопада 2019 року про добровільне об'єднання територіальних громад селища міського типу Антонівка і селища Молодіжне Антонівської селищної ради міста Херсона Херсонської області з територіальною громадою села Садове, селище Придніпровське Садівської сільської ради Білозерського району Херсонської області в Антонівську селищну об'єднану територіальну громаду з адміністративним центром у селищі міського типу Антонівка. Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування України, Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, сільська рада вирішила відмовити. Все це було озвучено на грудневій сесії сільської ради села Садове Білозерського району Херсонської області. Це вже друге садівці підтверджують своє рішення, адже згідно з їхніми побажаннями, 15 листопада 2019 року обласна рада схвалила перспективний план Херсонської області. Згідно з ним, Херсон має об'єднатися з селом Садове. Менше з тим, вже після ухвалення рішення селищний голова Антонівки продовжує запрошувати садівців до об'єднання з селищем міського типу Антонівка, яка наразі є складовою Херсона. Ви за крісло знаходиться до лікаря. І почнемо ми з вами трошки слідчим образом. Перше, на чому я хочу остановитися? Уважаємо колеги депутати Городського совета говорили о том, що нам не хватить денег. Я вам хочу сказати, що в случае создания ОТГ йде государственная субвенция на дошкільну освіту, которая не все 100% покрывает затрат, но большую часть. Доход Антоновки при объединении и создании ОТГ будет совершенно другой. Неправда, сейчас уже не все державные субвенции. 50% единого налога ЕСВ будет оставаться на местах, соответственно, в общем бюджете, для тех людей, которые работают. Сегодня в Антоновском поселковом совете, включенном поселок улиц 1 по 35 Восточный, проживает порядка 17 тысяч человек. С учетом объединения Садово это будет порядка 18,5 тысяч населения. Говоря сегодня о том, хватит ли нам денег или не хватит, я скажу, что да, нам денег хватит. Потому что собственные доходы рассчитываются на порядка 60-65 миллионов. На зустріч прийшли і депутати Херсонської міської ради, які вбачають розвиток території сільської ради Садове у складі Херсона. Одне можу вам сказати, сама реформа націлена на те, щоб невеличкі громади приєднати до більш потужних громад. В даному випадку біля вас є місто Херсон з бюджетом більше, ніж 3 мільярди гривень. І взагалі ця реформа була направлена на те, щоб об'єднуватися саме до таких сильних, потужних міст. У селища Антонівка знаходяться 5 шкіл і 5 дитячих садочків. Але жоден із цієї соціальної інфраструктури не фінансується селищною радою. Він утримується за рахунок бюджету коштів із міської ради. Наприклад, моя школа Антонівська 21 на утримання в рік тільки на одну зарплатню і тільки на утримання енергоносіїв, вугілля, електроенергія. Це без покращення матеріально-технічної бази. Це без закупівлі виючих засобів, парти, підручники, без. Це просто зарплатня вчителів і утримання навчального закладу. На сьогоднішній день 6,5 мільйони гривень. 18-та школа коштує 5,5 мільйони гривень. 53-й дитячий садочок коштує біля 3 мільйонів гривень. А ви порахуйте, скільки їх. І це виходить 50 мільйонів треба на утримання лише однієї освітньої галузі. Це без матеріально-технічної бази. Ви тільки вдумайтесь в це. А ще у нас є школа у Садово, у якій 120 дітей. І є садочок, у якому 37 дітей. Тут теж треба утримувати. За рахунок чого? Ви скажете, державна субвенція. Буде гроші ходять за дитиною, гроші ходять за хворою людиною. Так, державна субвенція буде, але і її не вистачить. І для того, щоб утримувати цю громаду, необхідна велика купа грошей, мільйони грошей. Ці 50 мільйонів державної субвенції, яка зайде на освіту, вона розійдеться. А потім були і обговорення, і звинувачення. Во время выступления Игоря Игоревича, слеза накатывалась, такие красивые, безусловно, сказки.
о том, что он без города имеет такой бюджет. У меня вопрос к нему. Какой у него бюджет развития? Вот вашего сегодняшнего сельскохозяйственного, какой бюджет? Ну, вы же депутат городской комиссии, вы должны знать это. Не, ну вы к себе ведете, как будто вы на каких-то разборках. Я вам хочу сказать, что бюджет развития Антона за счет продажи золотой земли. Сегодня Антоновка... Такой же, как и в городе Херсоне. Сегодня Антоновка, это такой же за. А что в Садово будет? Если бы мы с вами увидели эти продажи, Херсон бы по зайках. Не нужны были херсонские миллионы. Но эта семья очень любит деньги. Давайте будем откровенны. Если я говорю, что деньги выделялись. И эти дороги мы специально для вас делаем материал, чтобы показать, какие деньги выделялись. Но я вышел по другой причине. Вы оценили нашу работу. Вы назвали нас. Кликали, выкали. Вы назвали нас. Я с удовольствием расскажу о вас. Щоправда, два роки тому садівці приходили з ініціативою об'єднатись з антонівцями. Місцеві жителі, може бачити, Іван Васильович, це що на паличці кричав більше всіх. З'їздив до Сімічева, там про щось домовлявся, тоді звернувся до мене, каже, от Сімічев згодився нас прийняти. Ми з депутатами поїхали, члени виконкому, ну я як теж займався, поїхали туди до його в постсовіт. Він тоді розповів, як там добре у них в Антоновці, скільки він там добився збільшення бюджету, там туди-сюди. І в кінці, говорить, мені, говорить, ми почали проситися тоді до його. Я тоді був проти Херсона, зараз я зрозумів, що помилявся. Почали проситися до його, до Антоновку. Він тоді так з пафосом тоді заявив, говорить, навіщо мені, говорить, ваше Садово, говорить, це рюкзак з камнями у мене за плечима. Навіть якщо я вас візьму, з барським таким жестом, то буду фінансувати тільки один об'єкт. Це або школа буде, або садик. Скоріше за все школа, бо школа більша. Ось була його відповідь. Ми тоді повернулися. Жителі Антонівки за об'єднання з Херсоном. Ми прописку маємо міста Херсона, Дніпровського району. В нас вже життя тільки пов'язано з містом Херсоном. Наприклад, люди, яких я знаю, і я в тому числі, я не уявляю, як ми можемо бути одірвані від міста Херсона. Розумієте? Якщо садом об'єднатися, це значить, нам треба зробити крок якби назад. Ми повинні бути в місті Херсоні, як же інакше. Всі ми працюємо в місті Херсоні, наші діти, внуки, ми там. Іначе їм бути не може, розумієте? Хоча на зібранні були і ті, хто за об'єднання з Антонівкою. Це ми з Сімічевом збиралися. Ми Сімічевом дуже не приходили, ніхто. Ніхто не приходив. Не дали нам даже можливість пообщатися ні тут, ні в сільської. Депутати Херсонської міської ради підтримують рішення про об'єднання Херсона та Садового. Думаю, що наразі це правильне рішення, те, що і прийняла громада Садова, і те, що приймуть в подальшому депутати міської ради, все ж таки об'єднання з Херсоном. Ігор Семичев намагатиметься приєднати садівців до Антонівки через суд. Я вважаю, що воно незаконне. Однозначно ініціативні люди, жителі будуть подавати іск в суд для того, щоб це рішення відміняти. Сільський совет сьогодні, що необхідно зробити по процедурі закону о добровольному об'єднанні місцевого місцевих громад, повинні були провести референдум, громадські збори. Реформа вже триває декілька років, тож зволікання громад призвело до того, що тепер всі процеси прискорюються і перспективи за великими громадами. Тенденції були різні. Да? Якщо вони думали об'єднатися, то це треба було робити вже 2-3 роки назад. А зараз вже ця ситуація не в їхню буде пользу. Нам тільки час приєднуватися до міста обласного значення. Бо тому що тут вже є перспективні плани, які вже затверджені. Ви ж прекрасно розумієте, що скільки пройшло років, поки затвердили нормальний перспективний план. Ви знаєте, скільки раз власна рада їх відкладувала, там передумови різні були. Тобто для цього давалося можливості на місцях громадам робити. На сьогоднішній день, я думаю, що перспектива тільки приєднання до міста обласного значення, міста Херсона.